Російські окупанти 15 лютого вдарили по Покровську на Донеччині. Як повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко, пошкоджено багатоквартирний будинок. Нині триває рятувальна операція. Відомо про 12 поранених під завалами перебувають люди. Відомо, що ворог застосував ракети, вдаривши із РСЗВ смерч. У місці розгорнуто оперативний штаб допомоги постраждалим. Мешканцям зруйнованого житла нададуть тимчасовий прихисток.